Оксана Марченко розповіла про свої політичні плани. Відповідаючи на запитання журналістів, вона заявила, що хоче стати політиком-мироносцем. Адже саме таких жінок, за переконанням телеведучої, в Україні майже не було. Для мене, приклад жінок, на яких я хотіла бути подібна, ну хай вас це не дивує, але це жінки-мироносиці. Я хотіла б, наприклад, в політиці бути такою, подібною їм. Мироносиці тут подвійне є значення, якщо ви заглибитесь. Я хочу нести мир, я хочу за це боротися. Для мене це дуже важливо. Я не знаю, як швидко я зможу це зробити, але я буду допомагати своєму чоловікові, щоб це відбулося якнайшвидше. Тому що я так само плачу, коли я чую про полонених, затриманих, про дітей.